Вітаємо вас. Якими подіями позначився тиждень, що минає? Ми вам традиційно розповідаємо в інформаційно-аналітичній програмі «Резонанс». Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Ситуація в зоні АТО загострилася. Терористи активно атакували українських військових по всій лінії розмежування. Найгарячіше у Авдіївці, на жаль, не обійшлося без втрат. У ці гарячі дні у зоні АТО загинув буковинець Леонід Дергач при виконанні бойового завдання в зоні АТО. Буковинські волонтери нинішнього тижня активно збирали гуманітарну допомогу для жителів Авдіївки і закликають надалі долучатися небайдужим. Традиційно розпочинаємо з новин з передової. Ситуація в зоні АТО загострилася. Найгарячіше нинішнього тижня було в районі Авдіївки. На цій ділянці було напружено, зазначають в штабі АТО. Терористи здійснювали підступні обстріли з танків та артилерії, використовуючи важке озброєння, вогонь зі стрілецької зброї. Як повідомляє прес-служба штабу АТО, командування сил антитерористичної операції запропонувало протилежній стороні забезпечити 31 січня дотримання режиму тиші, аби дати можливість бойовикам евакуювати тіла своїх загиблих у цьому районі бойових дій. Однак російська сторона пропозицію проігнорувала. На жаль, не обійшлося без втрат із боку українських захисників. Під Авдіївкою загинув буковинець Леонід Дергач. Він родом із села Заражана Хотинського району. До мобілізації працював на юридичному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Пройшов службу у зоні АТО. Після демобілізації отримав звання молодшого лейтенанта і продовжив службу як офіцер. Леонід Дергач загинув 1 лютого при виконанні бойового завдання в районі міста Авдіївки Донецької області. З метою вшанування пам'яті військовослужбовця Леоніда Дергача 4 лютого оголошено днем жалоби. Чернівці в сльозах. Буковинці прощаються зі своїм земляком, бійцем АТО Леонідом Дергачем, котрий загинув в Авдіївській промзоні. Під звуки військового оркестру люди із квітами в руках йдуть віддати останню шану герою. До полеглого захисника Авдіївки вишиковується черга. Люди намагаються встигнути висловити свою вдячність. Сестра Альона не стримує сліз. Каже, Леонід щиро хотів захистити не лише свою родину, а й всіх українців. Тому зголосився піти на схід. Він у нас був справжнім патріотом, боровся до самого кінця. Він мені ніколи не звертався по імені, завжди маленька. Він мені завжди говорив до зустрічі, але ніхто не знав, що зустріч буде такою. В останню дорогу проводжають свого побратима і бійці із 72-ї механізованої бригади, в якій служив Леонід Дергач. В один голос говорять, таких як він насправді одиниці, з ним не страшний був жоден бій. Як до батька хотілося пригорнутися, він завжди тебе виручить, завжди допоможе і все зробить. Мабуть, ніколи не було поганого настрою, він завжди був, знаєте, світла людина. Він от завжди, він як коли появлявся, вокруг нього всі улибались. До війни Леонід працював на юридичному факультеті ЧНУ імені Юрія Федьковича. Колеги приголомшені цією непоправною втратою. Дуже хорошу він залишив по собі пам'ять серед правовиків нашого міста і не тільки нашого міста. Закінчивши вуз в Києві, попрацювавши на практиці, він ці свої практичні знання приніс на факультет. І це досить велика втрата для нашого факультету. Користувався чоловік авторитетом та повагою і серед своїх студентів. Він міг знайти підхід до любого студента. Тобто в нього не був однообразний підхід, а тобто він шукав різні способи, як тебе навчити, як краще тобі викласти той матеріал. Командир роти, молодший лейтенант Леонід Дергач, позивний академік, загинув 1 лютого при виконанні бойового завдання в районі міста Авдіївки Донецької області. Попав під удар градів 5:30 ранку. Він і його хлопці, з якими він був на передовій. У Леоніда Дергача залишилось двоє синів. Поховають українського захисника 6 лютого у рідних Заражанах Хотинського району. Нагадаємо, під Авдіївкою загинули ще двоє військовослужбовців – Анатолій Заремський з Волині та Марій Скамінський з Кам'янця-Подільського, які проходили службу в Чернівцях.
Загиблого командира механізованої роти буковинця Леоніда Дергача посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького. Президент України підписав відповідний указ. Лейтенанта Леоніда Дергача нагородили за особисту мужність та високий професіоналізм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Також відповідними нагородами відзначено інших 47 офіцерів та солдатів Збройних сил України. Більшість із них і зараз на бойових позиціях. Буковинські волонтери нинішнього тижня активно збирали гуманітарну допомогу для жителів Авдіївки. Опинившись під обстрілами терористів, більшість місцевих жителів залишилися без даху над головою та необхідних засобів для життя. Ковдри, теплі речі, засоби гігієни та продукти довготривалого зберігання – це те, що в першу чергу потребують в зоні активних бойових дій, зазначають волонтери, і закликають буковинців долучитися до допомоги і надалі. І до інших тем. Як розпочати свій бізнес у Чернівцях для переселенців, учасників АТО, багатодітних та інших соціально незахищених верств населення провели тренінг, на якому давали поради, як відкрити і розвивати свою власну справу, як захоплення може перетворитися на власний бізнес. Про це далі. Надія приїхала з Дебальцевого, що у Донецькій області. У своєму місті мала роботу та через бойові дії переїхала до Чернівців. І живе тут вже більше 2 років. Має захоплення, тому прийшла на тренінг, аби дізнатися, як на цьому можна заробити. Зараз я шию ігрушки дитячі, ну, цього мало. Я зачитала бізнес-план по вишивці. У мене є обладнання для цього, але немає навиків кроїти. Моделірувати одежду, тому я хочу пройти курси кройки і шиття. Пані Катерини схожа історія. У Луганську, звідки родом, працювала у сфері торгівлі і мала відповідну зарплату. Нині в декреті та вже шукає роботу. Сподівається, що тренінг допоможе розпочати свій бізнес. Завжди, якщо є бажання, може бути не на велику поки зарплату, але завжди можна знайти роботу, було б бажання. Було дуже цікаво вот ці вот всі групи, підгрупи, ну, в планах вот підприємництва, ізучити вот проценти, оплати, дуже цікаво. Тренінг проходить у рамках проєкту «За сприяння представництв в Україні міжнародної організації з еміграції». Проєкт передбачає надання всебічної допомоги людям соціально вразливих категорій. На тренінгу учасники пропонують свої ідеї, вивчають методи її реалізації, створюють бізнес-план. Пан Павло Чернівчанин працював у різних організаціях. Я торгував на колінки, торгував, працював в таксі. Я більше ніде не працював. На стройці працював, що таке. Заработные платы не устраивают, потом незащищенные социально не устраивают. Хочется большего. Тепер хочу мати власну справу. Для цього потрібно мати відповідний рівень освіти, навичок, досвід та стартовий капітал, запевняє бізнес-тренер. Сьогодні немає проблем започаткувати власну справу, особливо проблем в реєстрації. Ці проблеми відсутні. Але ті новації, які почали діяти з 1 січня 2017 року, вони не сприяють започаткуванню власної справи. Тому що незалежно від того, чи людина отримує дохід, вона повинна заплатити єдиний соціальний внесок в розмірі 704 гривні. Після завершення тренінгу учасники не тільки отримують потрібну інформацію, а й можуть пройти професійні курси і отримати нову професію. У нинішньому році в Україні особлива увага питанню децентралізації влади. Найбільш показовою та дискусійною називають реформу місцевого самоврядування. Процес децентралізації влади та створення об'єднаних громад триває і надалі. Нині є 16 об'єднаних територіальних громад, які створені на Буковині, у деяких є вже досвід, інші ж лишень вчаться працювати у нових реаліях. Тож, з якими проблемами зіштовхуються новоутворені об'єднані громади, дивимося далі. Це село Багна. Тут проживає більше 1000 людей. Нещодавно населений пункт увійшов до Вижницької міської об'єднаної територіальної громади. Тому місцеві сподіваються, що найближчим часом у селі хоча б щось зміниться. Щоб дорогу зробили і школу, сад. Оце таке, ну, тобто це перше, що це треба, перше, да, і ламбаторію, да, щоб було де полічитися. У Олени Ільївни менш позитивні очікування від процесу децентралізації. Коли це буде, не знаємо. Чи ми помираємо, не будемо видіти, чи що. Щоб діти хоч все бачили.
Багна – одне з 9 населених пунктів Вижницької ОТГ. Тут кажуть, іншого виходу, аніж об'єднуватися, у них не було. Адже підприємництво у селі не розвинуто, тому були повністю дотаційними. Аби стати прибутковими, сподіваються залучити інвесторів. Нині ведуть перемовини із шведами, аби ті започаткували міні-завод з переробки молока. Проте, перш ніж зайде бізнес у село, потрібно, щоб він зміг туди заїхати, кажуть місцеві. Саме центральна дорога – це є лице села, це є приваблять інвесторів, якщо немає дороги, немає мостів, немає того всього, то вони не хочуть сюди донести. Хоча невідомо, чи за кошти, закладені у бюджет Вижницької ОТГ, зможуть це зробити. Загалом на дорожній фонд у 2017 році передбачили 320 тисяч гривень. Єдина надія, що гроші на шляхи з'являться після виділення державної субвенції, зазначають у міській раді. Хоча й не приховують, що решта бюджету піде також на утримання нової громади, а не на її розвиток. Він, скажу вам так, бюджет проїдання, я його так називаю, і ми так всі його називаємо, тому що в ньому мало що передбачено на розвиток, а тільки фінансування захищених сітей, енергоносії, зарплата, субвенція районному бюджету, бо ми освіту передали на перший квартал, все ж таки залишили, щоб можна було фінансувати без проблем і зарплату, і енергоносії і у районному відділі освіти, і медицину, ми первинну медичну ланку на перше півріччя також віддали на фінансування в район. У громаді зазначають, аби все ж таки ОТГ почали заробляти кошти, потрібно, щоб законодавство було урегульовано повністю. До прикладу, проблемними залишаються питання з землі поза межами населених пунктів, де фактично і могли б будувати якісь підприємства. Я думаю, що ладно, ми об'єдналися, вже все одно землі підуть в межі. Нема закону, не приймали. І так ряд інших питань. Чогось біжуть наперед паровоза. Та прийміть закони, та об'єднаємо всі разом. До невирішених у законодавчому плані питань тут відносять і механізм до об'єднання. У Вижницькій міській об'єднаній громаді вважають, якщо вони покажуть, що за рік будуть не лише спроможною ОТГ, а й такою, що розвивається, то бажаючих долучитися до них буде. Але механізм має ухвалити у першу чергу Верховна Рада України. Далі мова про болючу, актуальну та важливу тему – субсидії. Заповнення лише заяви та декларації, ніяких додаткових документів. Про таку спрощену систему оформлення субсидій говорять вже давно. Ще один спосіб – заощадити свій час, заповнити все в електронній формі. Втім, як все відбувається насправді – дивимося далі. Заповнити заяву та декларацію у електронній формі можна на сайті Міністерства соціальної політики. Це і є спрощеною формою отримання житлової субсидії. Кожен громадянин може зробити це вдома, не витрачаючи багато часу. Втім, система працює не наповно, адже документи вимагають підпису. А отже, громадянин так чи інакше повинен з'явитися в управлінні особисто. Також такий електронний спосіб подання документів доступний лише для людей, які вільно вміють користуватись комп'ютером. В сучасному світі це не проблема, втім більшість тих, хто претендує на субсидію, все ж довіряє традиційному методу. Я пенсіонерка, є в мене комп'ютер, але я ще не розбираюся. Ну, а онуки? О, їм нема коли. Ну, так якось легше, да? Ну, я собі, да, заповнюю, я їх не тривожу, дітей не тривожу. А вистоювати в чергах, потім давати ці документи? Ну, а мені нема куди спішити. Побуду ось з людьми. Для молоді, тобто для більш прогресивних людей, це реально. Але тут, скажімо, більша кількість тут, хто сидить, пенсіонери, вони, тобто вже для них це трошечки складно. Ну, я також за прогресивний метод, щоб заповнювати і не вистоювати тут. Тому що час – це гроші, скажімо. Да? Комусь потрібно роботу залишити, комусь дітей, хтось годує там. Жодних додаткових документів, лишень заява та декларація. Це ще одна форма спрощеної подачі документів. Втім, і тут все не так просто. Пані Лариса розповідає про свої труднощі з оформленням субсидії. ЖЕКу. Тобто ви внесли і туди? Звичайно, так, звичайно. Так, це ж потрібно. Так. Навіть ті люди, які не проживають, потрібен акт що від вони... сусідів, підпис, що вони не проживають. І тоді ще доноситься ось це. Ну, не так просто, взагалі, як мовиться.
А от в управлінні соцзахисту переконують, додаткових документів вимагають лише у виняткових випадках. Громадянин заповнює заяву і декларацію, і якщо недостатньо інформації, яка міститься в цій заяві і декларації, управління самостійно уточнює. Єдине, бувають виключення в тому випадку, якщо це є приватний сектор, будинок приватного сектору, поверховість, інформація про поверховість. Нині субсидії на сплату комунальних послуг отримують 30 тисяч буковинців. Загалом уряд виділив на нинішній рік понад 50 мільярдів гривень компенсації. Розглядає можливість монетизації, платити громадянам не віртуальними, а справжніми грошима. Однак поки це лише розмови. Експерти ж припускають, що наступного опалювального сезону субсидіантів буде менше через збільшення мінімальної заробітної плати. Чернівецька область серед останніх у рейтингу з відкритості для малого та середнього бізнесу. Подібні повідомлення з'явились в засобах масової інформації. Таку невтішну для буковинського бізнесу оцінку поставив один із сайтів Дніпра і закликав інвесторів добре подумати, перш ніж мати справу з місцевою владою. Чому? Дивимося далі. Фермерське господарство «Ішхан» вже майже 10 років займається вирощуванням форелі, сибірського осетра та його підвидів, а також коропа. Для цього орендує в селі Банилю Вижницького району майже 3 гектара землі. Загальна площа водного дзеркала – 5600 квадратних метрів. Щороку господарство реалізовує 60 тонн товарної риби. В 2016-му до бюджету сплачено 90 тисяч гривень. Ще 10 років тому на цьому місці було стихійне сміттєзвалище. Аби дійти до сьогоднішнього дня, довелося подолати багато перепон. За кожну довідку – плати. Перевірка за перевіркою, каже керівник господарства Левон Тортерян. І додає, останні ж 3 роки. Маю спокій. З сьогоднішнього дня цей бізнес такий, що так тільки раді душі, мабуть. Тут прибуток дуже маленький доход сьогодні. Рентабельність дуже маленький. Ну, головне мати бажання і не здатися ніколи. Да? Ділати до тих пор, поки не виходить, як має бути. Перешкоди ми вже давненько не зустрічалися. Слава Богу, у нас зараз все нормально, працюємо. Мішати ніхто не мішає. Це вже дуже добре. На кінець 2016 року на Буковині господарську діяльність здійснювали понад 60 тисяч суб'єктів. Кількість підприємців порівняно з 2015 роком збільшилась на 1300 чоловік. Те, що час від часу в ЗМІ з'являються псевдорейтинги і те, що нібито влада душить бізнес на корені, для нас не новина, говорить очільник краєвої влади Олександр Фещук. Я так розумію, що це якась диверсія про Чернівецьку область, враховуючи те, що сьогодні, напевно, Чернівецька область є одна із самих таких привабливих територій. І взагалі для бізнесу, для побудови бізнесу влада любого рівня, починаючи від сільської, районної, обласної, завжди готова допомогти. Голова громадської організації «Буковинська громада» підприємець Володимир Дорош вважає, що проблем у місцевих підприємців вистачає, але вони мають всеукраїнський характер. А ось чи не головний резерв буковинського бізнесу – деревопереробна галузь – використовується недостатньо. Якщо наш деревопереробник буде знати, що завтра і через півроку, і через рік він отримає сировину, він не буде скорочувати робочі місця, а буде збільшувати їх, а відтак відповідно і збільшення податків всіх рівнів і розвиток самого виробництва. Тому це, вважаю, є потенціалом для Чернівецької області розвиток деревообробної галузі, поглиблена переробка деревини. Єдине, щоб був консенсус на рівні влади обласної, управління лісового господарства і деревообробників краю. Бізнес, як відомо, любить тишу, проте, на жаль, нею користуються і нечесні на руку підприємці, ухиляючись від сплати реальних податків. До 1 січня 2017 року багато років діє мораторій про заборону будь-яких перевірок. Я вважаю, що з одного боку це добре було, тому що не заважало точно бізнесу розвиватись. Але водночас, ну, будемо чесними, що були і не дуже сумлінні суб'єкти господарювання, які показували нульові декларації, а в той же час вели господарську діяльність. Ну, я хотів би, щоб з настанням 2017-го не робили ні влада різких рухів і якихось таких, знаєте, тиранівських заходів чи масштабних перевірок, тому що бізнес не буде розвиватись, коли над ним
тримати якусь, знаєте, нагайку, силою заганяти його і примушувати розвиватися. Те, що влада і підприємці мають співпрацювати і спільно вирішувати проблеми, говорять всі і давно. Проте через постійні зміни у податковому законодавстві цей діалог часто перетворюється у монолог. Масла у вогонь доливають і подібні замовні псевдорейтинги одноразових сайтів, які, схоже, почали працювати або ж на дискредитацію влади, або ж на позачергові вибори. Нинішнього тижня на хабарі затримали чиновника управління Держпраці. Як повідомляють в Службі безпеки області, держслужбовець, член комісії з розслідування нещасних випадків на виробництві, вимагав від місцевого жителя 1500 доларів США за сприяння у виплаті державної допомоги у зв'язку зі смертю близького родича. Затримали зловмисника у службовому кабінеті під час отримання хабара. Наразі вирішується питання про ухвалення запобіжного заходу. Співробітники Служби безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою затримали автомобіль, в якому незаконно перевозили 7,5 тисяч пачок цигарок відомого бренду без акцизних марок. А у Таршана Глибоцького району правоохоронці знайшли підпільний цех з виробництва алкоголю. Під час обшуку в помешканні місцевого жителя виявили 300 літрів спирту, 220 літрів готової горілчаної продукції у бідонах і 140 пляшок горілки різних брендів з ознаками підробки. Окрім того, знайшли 10 літрів коньяку, 2 тисячі пляшок скляної тари з різними етикетками, 208 марок акцизного податку з ознаками підробки, а також обладнання для виготовлення ликеро-горільчаних виробів. А в помешканні та інших володіннях жителя міста Важківці Вижницького району виявили 300 пляшок готової горільчаної продукції та частину обладнання для виготовлення ликеро-горільчаних виробів. І йдемо далі у другій частині нашої програми. Хто винен у тому, що чернівчани можуть залишитися без води і громадського транспорту вже наступного тижня? Депутати міської ради знайшли спосіб розвантажити місто від транспорту. Замахнулися на прокладання тунелю між Південно-Кільцевою та Гравітоном. 4 лютого – Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями. Брати чи не брати кредит Європейського банку розвитку та реконструкції, електронні петиції, встановлення скульптури Благовіщення у Чернівцях, ситуація довкола туркомплексу «Черемош» – основні питання, які нинішнього тижня обговорювали депутати під час сесії Чернівецької міської ради. Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять загиблих українських вояків під Авдіївкою. Присутні в сесійній залі волонтери закликали чернівчан зібрати загальну міську благодійну допомогу жителям постраждалої Авдіївки та пораненим військовим. А далі слово взяли громадські активісти, які за власні кошти хочуть встановити в парку Шевченка мармурову скульптуру Благовіщення, висота якої понад 2 метри. Відповідна електронна петиція вже набрала 250 голосів. Проте така ініціатива влаштувала не всіх депутатів. Безперечно, ми хотіли би і хочемо задовольнити всі бажання громади, всіх конфесій, які мають бачення на встановлення пам'ятників, на перейменування, які вже відбуваються і парків, і вулиць, я думаю, надалі будуть. І це буде вимога громади. Але ми знаємо, що Чернівці являються мультикультурним, мультирелігійним містом. Я думаю, було би доречним будь-які перейменування, будь-які встановлення пам'ятників, які стосуються релігійних громад, виносити на розгляд сесії виключно після громадського обговорення. Врешті-решт депутати дали доручення відділу охорони культурної спадщини міської ради підготувати проєкт рішення і розглянути відповідну петицію на черговій сесії. Після цього в сесійній залі взагалі розпочались дебати щодо доцільності вносити в порядок денний сесії питання електронних петицій, адже тоді нагальні проблеми міста доведеться відкласти в довгу шухляду. Ви блокуєте роботу міської ради, колеги. Я розумію, що більшості із вас не треба ходити на роботу. Але тут сидять керівники управлінь, департаментів, міський голова. По 2-3 рази на тиждень, зранку до ночі, займаємося говорільнею. Обленерго і водоканал відключило. Люди без води сидять вже в деяких районах міста. Ми займаємося тут перейменуваннями, займінуваннями. Вартість електроенергії зросла вдвічі, заробітна плата зросла вдвічі. Тролейбусне управління не може заплатити за електроенергію, немає коштів, тому будемо ходити пішки. Все ж депутати продовжили обговорювати тему електронних петицій і майже одноголосно проголосували за те, аби усі електронні петиції, які набрали 250 голосів, розглядались під час сесії міськради.
На чернівчан чекає чергове подорожчання води. Підвищення тарифу на 56 копійок заплановане на кінець лютого. Чим обґрунтоване підняття ціни та чи влаштовує чернівчан якість водопостачання? Про це далі. Регулярні витоки та незадовільна якість води, яка тече з крану. Такі претензії чернівчани висувають до комунального підприємства. І бідкаються, ціна не відповідає якості. Воно настільки погане, що і не бачиш його. Дуже погано. А ціни? Багато течуть. А ціни? Ціни сумасшедші, звичайно. Вони не... Ну, тобі ж ціна не вартує тієї води, яку ми отримуємо. По-перше, якість дуже погана. А по-друге, вода тече дорогою. Течуть наші гроші ріками, але про це ніхто не дбає. Ну, я не знаю. Якість, ну як, вода не дуже гарна, її пити неможливо. Тільки для таких потреб туалет, помитися, і то не знаєш, чи варто цією водою митися, яка у неї якість. Я субсидію отримую, то, звісно, це добре. А якщо хто платить по щочку, то, звісно, дуже плохо. Черговий витік на вулиці Героїв Майдану поблизу кардіодиспансеру спеціалісти шукали 2 дні. Виявилося, що прорвало центральну магістральну трубу. Нині аварія вже ліквідована. Серед основних причин фахівці називають зношеність мереж. Ну, старі мережі. У нас половина міста старих мереж, австрійських. І ну, мережі, от часті випадки бувають, що не на цій магістралі, на інших, але старі мережі вже в місті. Деякі ми міняємо, в мірі можливості стараємося міняємо. Літом далі будемо продовжувати заміну. У міському комунальному підприємстві «Чернівціводоканал» говорять про підвищення тарифів вже у найближчий час, до кінця лютого. Підняття ціни прогнозується на 4%, тобто на 56 копійок. Тепер тариф становитиме 14 гривень 20 копійок. Ключові моменти – це зміна вартості електроенергії. Відносно того, що там в попередніх тарифах закладалося. Значить, це зміна мінімальної заробітної плати. По Чернівціводоканалу, там у нас на 5,5% збільшилася електроенергія, в межах 3% заробітна плата і 2,8% це амортизація. Це от такі ключові речі, по яких зміни. Ціни на централізоване водопостачання та водовідведення піднімуть і у інших обласних центрах. Зокрема, на засіданні Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, дозволила комунальним підприємствам збільшити тариф. Чернівціводоканал заборгував суму у понад 70 мільйонів гривень за спожиту електроенергію, а відтак комунальному підприємству вимушені обмежити електропостачання. Тролейбусне управління теж попереджає про те, що залишається без електропостачання з 8 лютого через борги. Хто винен у тому, що чернівчани можуть залишитися без води громадського транспорту вже з наступного тижня? І що робить місцева влада, аби врегулювати ситуацію, говоримо в нашій студії з заступником Чернівецького міського голови Володимиром Середюком. Чому склалася така критична ситуація з боргами? Пам'ятаємо, торік ми з вами теж зустрічалися на початку року, коли мовою, скажімо так, шантажу, мовою ультиматумів розмовляло Чернівціобленерго, Чернівціводоканалом. Цьогоріч що сталося? Цьогоріч ситуація продовжується, і насправді вона ще стала більш гострою, оскільки борги лише накопичувались. І якщо ми візьмемо окремо в розрізі комунальних підприємств, у кожного є своя специфіка і свої боргові навантаження. Зокрема, якщо Чернівці теплокомуненерго ми говоримо, то згідно постанови Кабінету міністрів, кошти, які надходять на рахунок, вони розщеплюються і левова частка цих коштів, фактично 90%, йде на рахунок Нафтогазу за сплату за газ. Заробітна плата і інші платежі, вони йдуть залишковим принципом. І тому фактично, після сплати за газ і сплати заробітної плати підприємство вже одержує боргове зобов'язання, не маючи можливості фінансово сплачувати за електроенергію. На сьогоднішній час заборгованість Чернівцітеплокомуненерго складає біля 16 мільйонів гривень, але певні поступки є і сторони обленерго для реструктуризації цього боргу. Але принциповим є хоча б поточна оплата і частина погашення боргу. В чому справа? Немає коштів в бюджеті міської влади? На сьогоднішній час відсоток оплати за теплову енергію мешканцями нашого міста складає на рівні 46%. Це надзвичайно низький показник.
Наскільки збідніло наше населення, і я впевнений, що більша кількість людей не сплачують не тому, що не хочуть, а тому, що це надто дорого, не дивлячись на субсидії і пільги, які фактично хоч частково не підтримують комунальні підприємства, оскільки перераховуються безпосередньо надавачу послуг, ця сума коштів, але відсоток оплати є дуже низький. І, звичайно, «Нафтогаз» і «Чернівцігаз», «Обленерго» і інші підприємства, які надають послуги нашому комунальному підприємству, вони фактично вимагають оплату за надані послуги, за наданий товар. І для того, щоб виконати дані свої зобов'язання, необхідна фінансова підтримка даному комунальному підприємству на рахунок для того, щоб вони з нього могли перерахувати кошти надавачам послуг. Але кошти є в бюджеті міському? Звичайно, кошти є. Є програма фінансової підтримки, яка виносилась на сесію і раніше виносилась, але не була, фактично була знята з розгляду. І на кінець в четверг депутати прийняли рішення про виділення фінансової підтримки чотирьом комунальним підприємствам, зокрема Чернівці теплокомуненерго і водоканалу. І, звичайно, «Обленерго», як надавач послуг з електроенергії, він цю інформацію одержав, цей меседж стосовно того, що гроші надійдуть найближчий час на комунальні підприємства. І по нашим з ними домовленостям вони забезпечать надання електроенергії нашим комунальним підприємствам. Нинішнього тижня з'явилася інформація про те, що з 8 лютого громадський транспорт може перестати перевозити людей через знову вже борги. Насправді тариф на електроенергію для комунального транспорту зараз виріс вдвічі для тролейбусного управління. І тариф 1.50 гривня, він вже давно є економічно необґрунтованим або заниженим. То при підвищенні тарифу на електроенергію, мається на увазі для комунального підприємства, навіть за умови 3 гривні, все рівно підприємство буде в меншій мірі, но збитковим. Тому якщо ми не компенсуємо це з бюджету, а постійні компенсації комунальним підприємствам для бюджету – це є утопічний напрямок розвитку, це не є розвиток, це є проїдання, яке не дозволить нам в наступному році, навіть не наступному, навіть в поточному році, формувати якісь певні системні кроки для покращення системи громадського транспорту. Ми фактично ці гроші будемо проїдати. Тому мова йде про те, чи ми рухаємося непопулярним шляхом про перегляд тарифів, чи ми закладаємо ці кошти в бюджет, як фінансову підтримку комунального підприємства, але в будь-якому випадку виконувати свої зобов'язання перед обленерго тролейбусправління змушені. Інакше дійсно є ризик стосовно того, що підприємство може зупинитися. Відповідні листи ми вже одержуємо до обленерго, попереджувальні. Ви говорите про підвищення тарифів, про нерентабельність їхню, але щоразу, коли мова йде про підвищення тарифів, знову ж надавачі послуг обґрунтовуються тим, що вони не є рентабельними, і якщо підвищити, то все стане добре. Але вкотре підвищуються тарифи, а якість не покращується. Насправді тариф – це є оплата за певні товари чи послуги, так? І він може бути економічно обґрунтований, коли покриває витрати на дану послугу, плюс рівень рентабельності, який дає можливість розвитку підприємства. Це так є в бізнесі. Комунальні підприємства, ми чомусь до них відносимося як до підприємств, які повинні виживати постійно, не надаючи можливості якраз для розвитку. І якщо ми говоримо, наприклад, за водоканал, то єдиний шанс на розвиток цього підприємства – це реалізація кредитної програми від банку КФЕ. І передбачити в тарифі, наприклад, відсоток на розвиток підприємства, тоді тариф буде ще значно вищий. А цього ніхто не допустить. І у зв'язку з цим тариф вічно наздоганяє оці потреби, які є на рівні собівартості продукту. Але кожного разу ми чуємо виправдання, ми чуємо пояснення від того чи іншого монополіста, тому що у нас монополісти надають послуги, що підвищення дасть їм перспективу і можливості на розвиток. Але ми не бачимо цього розвитку. На сьогоднішній день, я ще раз повторююся, будь-які підвищення тарифу – це є тариф на грані виживання. Але хтось аналізовує, що входить в цей тариф, куди йдуть ці кошти, наскільки вони є рентабельними в комунальних підприємствах. Тому що чимало експертів говорять про те, що комунальні підприємства – це як чорна діра, куди йдуть гроші, ніхто не може проконтролювати насправді. Насправді так воно і є, і я неодноразово говорив, ініціював фактично проведення аудиту на основних комунальних підприємствах, і є підтримка депутатського корпусу, я думаю, що ми будемо це передбачати вже і в 2017 році, але комунальні підприємства, які у нас йдуть по іноземним програмам кредитування,
Ці програми вже передбачають проведення аудиту. Тому тут ми можемо заощадити бюджетні кошти за рахунок коштів інвестора або за рахунок кредитора. Що стосується, наприклад, водоканала, у нас є величезна проблема – це втрати у системі. Норма втрат – це 30%, які передбачені в тарифі, які дозволяє НКРЕ. Фактичні втрати нашого водоканалу – зверх 60%. Досить часто ми бачимо аварійні ситуації на наших вулицях, витоки води. І, зрештою, ми всі розуміємо, що це ми за це платимо. Звичайно. У нас в цьому напрямку для зменшення втрат вже певні кроки зроблені, і найближчий час будуть ще додаткові кроки. Зокрема, закуплене обладнання, яке дозволяє визначати місце прориву, тобто це дозволяє більш оперативно вивчати і ліквідовувати наслідки. Друге, зараз, знову ж таки, про проєкт, про який я говорив, КФЕ, передбачена заміна мереж, які є найбільш зношені, і встановлення на контрольних точках датчиків пониження тиску, які будуть оперативно подавати сигнал про витоки. А також заміна обладнання на водозаборах наших для на енергозаощаджуючі, які дозволить зекономити в електроенергії. Зокрема, наприклад, за останній рік я хочу відзначити, що у нас зменшення втрат на 8%. Тобто ми вже, звичайно, при розмірі 60%, можливо, воно так не відчувається, але 8% – це є досить непоганий крок, якщо вважати це за рік. Що може змінити роботу комунальних підприємств, які надають нам не завжди якісні послуги? Що змінити? Ну, мабуть, модернізація цих комунальних підприємств. І, звичайно, без залучення кредитних коштів своїми силами це розтягнеться на десятки років. І це, фактично, є неефективним. Споживачі можуть вплинути на якість роботи комунальних підприємств? Ми ж, фактично, є замовниками цих послуг. Ми за них платимо? Фактично, так. В чому можуть вплинути споживачі? Це долучення, наприклад, до, якщо ми говоримо про теплокомуненерго, встановлення індивідуальних теплових пунктів у себе в будинку. Тобто це прилади, які дозволяють регулювати подачу на теплоносії стільки тепла, скільки потрібно будинку. Таким чином дозволить збалансувати систему теплопостачання. І є програма, на виконавчий комітет вже її прийняв, про дольову участь мешканців, співвласників будинків, в тому числі і будинків, в яких не створено ОСББ ЖБК, дозволяє частину коштів компенсувати з міського бюджету на енергозберігаючі заходи. Оце те, що де можуть заощадити мешканці нашого міста. Я вам дякую за розмову про те, як можна заощадити кошти і яким чином нам з вами контролювати наші комунальні служби для того, аби вони нам надавали якісні послуги. Сьогодні в нашій студії ми говорили з заступником Чернівецького міського голови Володимиром Середюком. Депутати міської ради знайшли унікальний спосіб розвантажити місто від транспорту. Замахнулися на прокладання тунелю між Південно-Кільцевою та Гравітоном. Єдине «але» – ціна питання. Суми лунають різні – від кількасот тисяч до 4 мільярдів гривень. Чи реально чернівцям потягнути за хмарну вартість такого об'єкту? І наскільки розвантажить місто відповідний тунель? Про це далі. Минулого року частина міських обранців вирішила втілити в життя масштабний проект – будівництво тунелю під аеропортом, що з'єднає вулицю Південно-Кільцеву та Гравітон. За мільйон гривень з міського бюджету отримали тільки один документ – техніко-економічне обґрунтування. Нині проект розробляється Київським проектним інститутом. Були відповідні дані їм замовлення, тобто технічне завдання, і як це бачить департамент, надали. І вже в цьому році, на початку січня, вони приїжджали, показували орієнтовний план розвитку. Тобто на сьогоднішній день розглядаються два варіанти, дві можливості побудови даного тунелю. Перший – це закритим способом, другий варіант розглядається – це можливість відкритим способом. Однозначно буде дешевшим відкритим методом, але цей метод має свої інші, як би сказати, проблемні питання з тим, що це буде передбачатись закриття, тимчасове закриття якби функціонування аеропорту. Тому закритим методом, звичайно, воно буде більш вартісний проєкт. А щодо кошторису проєкту, то суми у всіх різняться. У департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин зазначають, прокладання тунелю передбачає побудову і автомагістралі від Південно-Кільцевої до Гравітону протяжністю майже у 2 кілометри. За попередніми розрахунками, все це коштуватиме місту. Сьогоднішній розрахунок по техніко-економічному обґрунтуванню – це 2 мільярди 210 мільйонів. Це десь така от сума.
До того ж, затрати підуть на викуп землі, знесення будівель. Міський голова рахує і називає захмарну суму – 4 мільярди. Переконаний, місто не готове реалізовувати настільки потужні проекти. В цьому випадку з нашим бюджетом річним на бюджетом розвитку міста 150 мільйонів в середньому. Це нам років 20 в місті взагалі нічого не треба буде, неможливо буде робити, ні дороги, ні міжбудинкові проїзди, ні ремонти в школах, ні в садочках, тобто не робити ніяких капіталовкладень. Я радий, що депутати думають масштабно, глобально, але треба іноді трошки приземлятися на грішну землю і думати про практичні речі, які сьогодні можуть покращити життя чернівців. Ініціатори ж проекту запевняють, раніше експерти озвучували їм інші розрахунки. Попередньо, коли ми починали розглядати даний проект, суми, які нам озвучували, були суттєво менші. Вони виглядали в декілька там мільйонів гривень, декілька сот мільйонів, можливо, гривень. Ну, ніяк не йшло мова про мільярди гривень. В першу чергу ми, звичайно, розглядали відкритий спосіб, але все буде залежати в відкритому способі від того, наскільки довго доведеться закривати аеропорт. Тобто цей варіант теж зараз пропрацьовується. Сума 4 мільярди гривень, мені невідомо, звідки насправді виникла така сума. Та 2 чи 4 мільярди – одна й інша сума непідйомна для міста, вважають громадські активісти. Та додають, інфраструктурні проекти, які потребують значних капіталовкладень, не повинні проштовхуватися поспіхом та без обговорення громадськості. Я не чую думки фахівців, я не чую думки архітекторів, урбаністів, проєктувальників, я не чую думки мешканців цих двох мікрорайонів, але я чую про величезну вартість даного проєкту, яка, ну, є, скажімо, достатньо непосильною для міста. Живучи на мікрорайоні Гравітон, я знаю більше, що там потрібно, скажімо, дитячий садок новий, тому що мікрорайон справді розвивається, але він не розвивається в сторону робочих місць, він розвивається саме в сторону житла, тобто, а там до сторона житла, там необхідна більша соціальна інфраструктура. Київські фахівці мають завершити роботу над проектною документацією у березні. Тоді і буде відомий остаточний кошторис, а відтак і те, чи розпочнуть у Чернівцях масштабне будівництво. І до медичних тем. 4 лютого – Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями. За даними МОЗ, щорічно рак виявляють у 160 тисяч українців, половина з них помирає. Статистика невтішна і на Буковині. Цифра за торік сягнула майже 2,5 тисяч людей. Незважаючи на невтішні прогнози, лікарі все ж переконані, зарадити ситуації можна. Головне, аби люди вчасно зверталися до лікарів і проходили профілактичні огляди хоча б раз на рік. В Чернівецькому обласному онкологічному диспансері, аби покращити умови лікування та перебування хворих, відремонтували та осучаснили хіміотерапевтичне відділення, патологоанатомічне та відділення анестезіології. З ліжками інтенсивної терапії планують запустити вже до кінця березня. Ремонт у ці відділення онкологічного диспансеру чекали з 2009 року. Змогли ж отримати фінансування лише торік. Роботи закінчили на часі обладнання устаткуванням. А от хіміотерапевтичне вже працює. Лікарі та пацієнти отримали комфортні умови. Відділення оснащене приточно-витяжною вентиляцією, що забезпечує постійну циркуляцію свіжого повітря в палатах і в приміщеннях відділення. І зменшується контакт і персонала, і пацієнта з шкідливими діями хіміопрепаратів. Загалом на ремонт та реконструкцію з обласного бюджету виділили 18 мільйонів гривень. Саме відділення хіміотерапії, яке ми мали можливість відкривати нещодавно, і сьогодні ми можемо вже побачити, як воно працює щоденно, тобто його робочі будні цього відділення. Ті пацієнти, які на сьогоднішній день знаходяться на лікуванні, перебувають у цьому відділенні, вони, звичайно, відчувають значне покращення матеріально-побутових умов і самого комфорту. Тобто перебування в лікувальному закладі для них вже стало менш таким навантажливим, тому що є збережені певні умови для цього. Звичайно, ми розуміємо, що не тільки матеріально-побутові умови є однією з тих складових успішного лікування і одужування цих пацієнтів. Тому саме для обласного онкологічного диспансеру розроблена програма, обласна програма, проєкт цієї програми. Загальноукраїнську програму боротьби з онкозахворюваннями цьогоріч не продовжили. Тож онкологи сподіваються саме на запровадження обласної. Вона передбачатиме оновлення устаткування та закупівлю хіміопрепаратів для хворих.
Ми отримали близько 1 100 000 200 000 з обласного бюджету на цей рік на додаткову закупівлю хіміопрепаратів і знайшли порозуміння і активну позицію Департаменту охорони здоров'я в плані розробки і впровадження програми на 3 роки, 16, 17, 18, 19. Квоту, яку ми просимо, це близько 5 000 000 на дорослу онкологію. Зрозуміло, що цей елемент буде коригуватися в залежності можливості обласного бюджету. До кінця березня в онкологічному диспансері на повну потужність мають запрацювати патологоанатомічне та відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. В обласному спеціалізованому будинку дитини нині перебуває на вихованні 47 діток. Їхні біологічні батьки з різних причин були позбавлені батьківських прав. Сьогодні про них дбають вихователі. В адміністрації закладу занепокоєні. В останні роки таких дівчаток та хлопчиків побільшало, а ось всиновлюють одиниці. Тему далі продовжують наші журналісти. Маленькі та активні. Декому із них не більше 3 років. Вони граються та співають в один голос. Та спільною для цих діток є одна проблема. Їхніх батьків позбавили прав піклування. Вихователь Оксана працює в обласному спеціалізованому будинку дитини 13 років. Каже, для цієї малечі вона і мама, перша порадниця, і психолог. До кожної дитини повинен бути індивідуальний підхід. З кожною дитиною треба працюємо на заняттях, а також ми працюємо в другій половині дня окремо. Різні заняття, різні підходи до них знаходимо, тому що у кожного свій характер, свої, як би кажуть, і примхи, все є в них. Нині на вихованні у цьому закладі перебуває 47 діток, віком від 1 до 6 років. В адміністрації кажуть, лише за останні 2 роки вихованців збільшилось втричі. Нас занепокоїло те, що впродовж останніх років почала збільшуватися кількість діток, які саме перебувають в цьому закладі. З рівнем фінансування, яке на сьогоднішній день передбачено, воно також нас непокоїть. Тому такі складові частинки фінансування, кількості дітей, ми постійно спілкуємося з адміністрацією цього закладу. Однак фахівці додають, краще, аби малеча була в спеціалізованому будинку, аніж над нею знущалися або ж взагалі покинули на вулиці. І мають намір не мати її, скажімо так. Є будинок дитини, є цивілізовані методи, але разом з тим не вбити свою дитину. А прийти є, можна звернутися до будь-якої служби у справах дітей, просто написати заяву, даю згоду на усиновлення своєї дитини. Для дітей такі установи чи не єдиний шанс знайти тепло та затишок. А ось всиновлюють із них одиниці. 2015-го знайшли свою родину 10 діток, а минулоріч – тільки 3. На жаль, кількість інвалідів в будинку дитини збільшується. І, на жаль, в останні роки є тенденція, коли народжується дитина з вродженими аномаліями і вадами, її залишають в будинку дитини. Але всі дітки, які більш-менш здорові, які мають статус, вони йдуть в сім'ї. На базі спеціалізованого будинку дитини працює і реабілітаційне відділення, де перебуває 30 вихованців. Тут вони отримують як медичну, так і психологічну допомогу. 5-річна Настя займається із логопедом. У дівчинки мовленнєві порушення, та тепер ситуація краща, адже навчається і за спеціальними комп'ютерними програмами. Гарно, маляно, маляно. Гарно навчається і малює, вона сказала. Да, Настя? А що ми зараз робили? Що ти там бачила? Бачив тато. Бачила тато. Ну там у нас був на малюночку тато, який спить, хропе. На теренах області функціонує 15 дитячих будинків сімейного типу та є понад 60 сімей усиновлювачів. Але цього недостатньо, наголошують фахівці, адже на Буковині проживає майже 1500 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Читати або не читати. Сучасні діти мало цікавляться літературою, вважають психологи, нарікають на гаджети, комп'ютерні ігри та доступність до інших віртуальних розваг, яким малеча охоче присвячує чимало часу. Тож, чи виживе книга та як заохотити дитину до читання – про це далі. У кожної з цих школярів свої герої та спільною для всіх є любов до книги. Хоч вони й полюбляють гратися в комп'ютерні ігри та читають літературу із задоволенням. Це була худорлява гостроноса дівиця.
7-річний Марк навіть не підраховував, скільки прочитав книг. Та найулюбленішими для хлопця є казки Всеволода Нестайка. Цікавиться іншою літературою. Зараз я взяв книжку «Дивовижна подорож до країни канцелярії». Це там, де пензлики, фарби, олівці, ножиці і предмети для школи. Єва приходить до бібліотеки двічі на тиждень. Каже, іноді книги настільки цікаві, що події та герої зі сторінок стають для неї чимось більшим, аніж вигадкою. Найкраще їй запам'ятовуються описи природи. Про якісь пори роки, наприклад, зараз зима, і я беру зимові книжки. На сьогодні ми прийшли, і я вирішила взяти якісь нові книжки. Та все ж сучасні діти неохоче читають літературу, кажуть бібліотекарі. Вони приходять до книгозбірень зі своїми батьками або ж вчителями, котрі всіляко намагаються заохотити малечу до читання. Важливу роль в виборі книги відіграє наша рекомендація бібліотекарів, які книги ми порекомендуємо. Тому що діти зазвичай кидаються на малюнки, на оформлення книги, а в зміст вже не поринають. В обласній бібліотеці для дітей відвідувачів не так багато, як би хотілося. Однак тут наголошують, за останні 3 роки малеча почала більше читати. Тут з полиць привітно посміхаються принцеси, а силачі демонструють свої м'язи. Сукупний фонд обласної бібліотеки для дітей становить більше 100 000 примірників. Від такої кількості книг очі в малечі розбігаються. Працівники бібліотеки вдаються і до сучасних форм запрошення до закладу, зокрема онлайн, через сайти соцмережі, де активно публікуються бібліотечні новини та цікаві анонси. Також тут є електронна поличка. Якщо в нас дитина починає це читати, то приходить до нас, наприклад, один раз в тиждень, раз в два тижні, то ми вже знаємо, що ми дитину залучили до бібліотеки, до читання. Спонукати дитину до читання можна і вдома. Психологи кажуть, все залежить від батьків. Для цього необхідно читати дитині вголос, навіть після того, як вона навчилась читати самостійно. До того ж, і самим любити книги. Зрозуміти, що діти не будуть читати, якщо ми їх будемо заставляти. Тому мусимо повернути глибокий інтерес до читання. Глибокий інтерес формуємо через власну любов до книжок. Тому всі дорослі повинні подивитися, чи є в них в їхньому житті книжки, які книжки вони читають, і тому разом з дітьми ходити в книжковий магазин замість іграшкових. Відвідування бібліотеки може стати сімейною традицією чи певним ритуалом. А ще фахівці кажуть, тут можна знайти однодумців та друзів. І на завершення нашої програми прогноз погоди від буковинських синоптиків на лютий. За попередніми даними Українського гідрометеоцентру, погода у лютому в Україні буде досить примхливою. Синоптики обіцяють і сніг, і морози, і досить теплі дні. Отже, якої погоди чекати буковинцям найближчим часом і якої погоди чекати нам з вами у лютому, про це говоримо в нашій студії з керівником обласного центру з гідрометеорології Тетяною Негадайловою. Вітаємо вас в нашій студії. За попередніми прогнозами Українського гідрометеоцентру, в Україні погода у лютому буде досить примхливою. Що очікувати буковинцям і наскільки буде різко змінюватися погода протягом останнього зимового місяця? Ми зараз починаємо перехід на весну, а цей перехід ніколи не буває таким бурхливим і однозначним. Звичайно, будуть більш теплі періоди перемежуватися з похолоданням. Не виключенням буде і лютий на Буковині в цьому році. До понеділка у нас утримується тепла погода. З подихом Атлантики ми будемо відчувати температури додатні. Підвищиться вологість повітря по області. Пройдуть невеликі дощі місцями з мокрим снігом. Надвечір понеділка у нас по периферії антициклону, який зараз формувався в холодному повітрі, і він розташовується над Скандинавією, північною частиною європейської частини Росії, звідти почнуть надходити холодні повітряні маси, які зумовлять у нас з однієї сторони зниження вологості, з іншої – різке зниження знову температури. Тобто наступний тиждень пройде під знаком зими. Температури мінімальні у нас будуть в межах 10-15 градусів морозу. Та й в день додатніх не відмічатиметься, незважаючи на прояснення, утримається 3-6 градусів нижче нуля.
Такою ми її очікуємо до середини лютого, а ось уже середини лютого ми знову почнуться температури близькі до 0 градусів. І це вже перехід, під знаком весни. Так, так, перехід на весну. Тобто цей перехід цього року ми очікуємо більш поступовим, нерізким, трішки затяжним, але майже в межах кліматичної норми. Щоправда, ми останні роки привикли, щоб ми весну починали на місяць, півтора раніше норми. Ну, цей рік ми знову повертаємося до наших звичних дат і до наших звичних температур. Тобто весна почнеться відповідно до календарної? Так, вона буде близькою до календарної весни. Щодо інтенсивності опадів, на який період вони припадатимуть? Інтенсивних опадів ми не очікуємо. І якщо до понеділка це буде переважно у вигляді дощу, то вже починаючи з понеділка цей дощ перейде в мокрий сніг, і вже решта днів наступного тижня буде це переважно невеликий сніг. Наприкінці нинішнього тижня з'явилася інформація про лавинну небезпеку у гірських районах. Чи загрожує лавинна небезпека нашій області і наскільки? Для нашої гірської місцевості на даний момент лавинної небезпеки не існує. І навіть на території Франківської і Закарпатської області ми її очікуємо і з сьогоднішнього дня. Оголошена третя ступінь лавинної небезпеки. Але наша Чернівецька область, гори у нас більш низькі, і менш інтенсивні опади і менш інтенсивна відлига, тому небезпеки лавинної на території нашій ми не очікуємо. В теплі дні, звичайно, що люди починають одягатися легше і думають про те, щоб сховати подалі зимовий одяг. Цього ви радите? Ні, це ще рано, по-перше. А по-друге, саме така погода, коли температури близько нуля, немає бурхливого тепла, вони є самі небезпечні для хвороби. Так що ще ми наступного тижня теплі куртки та шуби ще треба залишати вдома. До середини лютого? Так. Я вам дякую. Про те, якої погоди чекати нам з вами у лютому, сьогодні розповіла керівник обласного центру з гідрометеорології Тетяна Нагадайлова. На цьому в мене все. Я дякую, що дивилися, дякую, що довіряєте. Наступний тиждень нехай усім нам принесе більше позитивних новин. Я бажаю вам хороших вихідних, миру, спокою і мудрості всім нам. І всі разом молимося за мир, за Україну. Я з вами не прощаюся. Скоро зустрінемося в ефірі телеканалу «Буковина». До зустрічі.